Посланець Аллаха сказав: люди застануть такі часи, такі роки, які будуть віроломними, оманливими. В ці часи, в ці роки, брехливу людину будуть вважати правдивою, а правдива людина її будуть сприймати брехливою. Будуть довіряти зраднику і не будуть довіряти аміну, вірній людині, яка говорить правду. І будуть говорити руайбіда. Хто такі руайбіда? Тобто навіть сподвижники не зрозуміли цього слова, що воно означає. І вони спитали: о, посланець, що таке руайбіда? І він відповів: нікчемна людина, пуста людина, яка буде говорити від людей, що вона представляє там людей, від імені людей і тому подібне. І насправді, дорогі брати, це те, що ми бачимо в сучасний час. Ми живемо з вами в часи оманливі, підступні. Часи названі не тому, що вони такі. Час не може бути сам по собі оманливим, а тому, що діяння людські такі, слова їх такі, поведінка людей така.